виглядає жесть. Отже, 9 ранку, приблизно 17 хвилин тому прилетіла ймовірно ракета в багатоповерхівку. По напрямку протилежному, трошки західніше від того, що ми знімаємо. Наразі вже рятувальники на місці. Вони приїхали буквально хвилин через 10 після того, як це сталося. Руйнування. Тут навпроти медичний центр, денний стаціонар навпроти цього влучання. Як бачимо, знесло перекриття повністю на 3 поверхах. Далі пішли пошкодження вниз, тріщини, оскільки ракета, здається, прилетіла трохи ближче до кута будівлі. Почалася невелика пожежа на нижніх поверхах. Чорний дим. В зале нам удалось спастись, мы были на кухне, повезло, прямое попадание в квартиру, в зал. У жены со старшим сломаны ноги, открытые переломы, младшего увели спасатели куда-то, я его сейчас разыскиваю. Швидка забрала? Швидка забирала. В основному люди самі виходили. Коли прилетіло? Так, злетіли з кровати. На якому поверсі були? На 17-му, Це було над вами. а на 21-му квартиру.